Чия доця? На кого похожа? Понятно все. Хоча в родзалі вже казали, що папа кофі. Так, кажи, папа кофі. Вперше привели нашу кнопочку, нашу Міланочку додому. Вона вперше побачила свій будиночок, свою кімнату. Наш папа дуже розумашечка. А ось так от підготував нашу випуску. Мама задоволена, кнопочка задоволена, всі щасливі. Ой, сподіваємося, через 100 років ми будемо дивитися це відео, посміхатися. Через 300. А вдруг? Хто його знає?